Істину, істину кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почув, що живуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Сина відомати, життя в самому собі, так йому дав, сутворити повинні Свій людський, не дивуйтесь цьому, бо настає спілкувалися, спілкувалися, вона розповідала, читала свої вірші, вона розповідала про своє життя. Ніякий ворог, ні внутрішній, ні зовнішній її не покорив. Ми будемо такі ж самі незламні, як і ви, пані Марія. Царство Небесне.